В Ужгороді триває четверта публічна консультація. Цього разу хочуть почути думку людей щодо дерев, які висадять на площі Петефі після завершення реконструкції. Шляхом електронного голосування містяни можуть обирати між тими 6 породами дерев, які запропонували ботаніки Ужгородського національного університету. Це золотий дощ звичайний, амброве дерево, мильне дерево, залізне дерево, клен гостролистий. І сакура. На мою думку, звісно, не такий декоративний, але по своїй пристосованості це каркас або залізне дерево, або кам'яне дерево. Воно витримує високі температури, жаростійкі, низькі температури, вітри, засоленість ґрунту. От воно зараз дуже популярно в Європі, особливо в Європі, яка, скажімо, Словенія, Італія, там, де жарко. Тому що воно витримує це все, оце посуху і так далі. Може, воно трошечки уступає своїй декоративності, але дуже гарна кора. Восени будуть висіти таке схожі на черешню плоди, але вони опадають разом з листками, їх можна прибрати. Містяни можуть проголосувати онлайн на сайті Ужгородської міської ради у розділі «Публічні консультації» та на веб-ресурсі «Ваша думка» або ж за допомогою СМС-повідомлення. А наразі вже проголосувало 633 ужгородця, і у нас 3 дерева, які набирають більшу кількість голосів. Найбільше – це наша сакура. Наша сакура, наша родзинка. На другому місці – це амброве дерево, і на третьому – клен. Ну що, все може ще змінитися, бо час є, і може взагалі вискочити якесь інше дерево, і вибір буде ужгородців зовсім за іншою рослиною. Публічна консультація триватиме до 25 жовтня включно. Після її завершення Ужгородська міська рада отримає рекомендацію з обраним видом дерева. Після прийняття відповідного рішення виділять кошти на закупівлю саджанців. Конкретних термінів поки не називають.